Безмежно рада вітати всіх глядачів телеканалу «Київ». Стартує новий прямоефірний тиждень програми «Громадська приймальня». Сьогодні понеділок, 28 листопада, і я вже готова розповісти, які теми підготували для вас на сьогодні. Про причини, симптоми та методи лікування пілонефриту у дітей поговоримо у другому блоці «Поради лікаря». Про якість мороженої та охолодженої риби розкажемо у третій частині «Корисні поради». О 15:00 на вас чекатиме оновлений випуск СТН, а після новин та новин спорту до депутатської приймальні завітає депутатки в Ради від фракції «Свобода» пан Володимир Назаренко. З ним будемо піднімати питання містобудування у столиці, а також поговоримо про проблеми Солом'янського району. Перша на черзі, як завжди, юридична консультація. Як захистити себе від незаконного звільнення з роботи? На це питання будемо відповідати вже за мить. Розпочинаємо. На жаль, право на працю, гарантоване Конституцією України, час від часу порушується власниками підприємств, організацій та установ. Здебільшого, незаконні звільнення залишаються ніким непоміченими. Потерпілі працівники або переконані у марності спорів з колишнім керівництвом, або ж не знають про можливість захисту свого права. Як діяти у разі незаконного звільнення, сьогодні нам розповідає начальник управління з питань праці головного управління Держпраці у Київській області пан Валентин Шаботинський. Пане Валентине, дуже рада вас вітати. Добрий день. Да, доброго дня. Я вітаю всіх, хто сьогодні знаходиться разом з нами. Так, дуже дякую, шановні глядачі. Прошу, ми одразу запрошуємо вас долучатися до нашої розмови. 223-0981 – це наш незмінний номер телефону прямого ефіру. Ще раз нагадаю, яку тему будемо сьогодні з вами обговорювати. Прошу, ми говоримо сьогодні про незаконне звільнення з роботи. Яким чином можна захистити своє право, як відбувається досудово цей процес і яким чином відбувається вже у судовому порядку. Будь ласка, 223-0981, ми чекаємо вже всіх ваших дзвінків на цю тему. Отже, пане Валентине, почнемо з вами з загального запитання. Які саме норми законодавства захищають право на працю? Прошу. Ви знаєте, я хотів би почати з того, власне кажучи, з чого почали ви. Це з права на працю. Воно гарантовано 43-ю статтею Конституції України. Право на працю, на вільний вибір праці, на гарантовану заробітну плату, яка захищається законом, та інші преференції, які надає так. громадянину наша Конституція. Це такі загальні, основоположні. Правильно. Далі все це трансформується в Кодекс законів про працю, яким ми керуємося, яким керуються і всі ті, хто приймає на роботу, і всі ті, хто працює. І відповідно до вимог чинного законодавства формуються суспільні стосунки, трудові відносини, як в колективі, так в цілому і в державі. Але якщо дозволите, то я хотів би почати нашу розмову з такого прикладу. От, наприклад, в недалекому минулому до нас прийшов на прийом громадянин. Суть заключалась його питання в тому, що його родич виконував роботу по демонтажу даху на одному із підприємств міста. І в результаті цієї роботи, коли він перевіряв, визначався з порядком роботи, стався нещасний випадок, він дах не витримав, він впав з доволі таки значної висоти і по дорозі в лікарню, на жаль, помер. Коли ми досліджуємо ці питання, в першу чергу ми з'ясовуємо, а чи були тут трудові відносини, чи не були. Так. Чи правильно вони оформлені, чи неправильно. Відповідають вони нормам чинного законодавства, чи ні. Це дуже важливо. Це дуже важливо і при проведенні якихось розслідувань, і, звичайно, дуже важливо для людини. Адже, наприклад, цей молодий хлопець мав всього-навсього 27 років, у нього залишилася дворічна дитина, молода дружина. І коли ми почали вести розмову з керівником підприємства, то треба віддати йому належне, що він погодився навіть на те, що не було оформлені трудові відносини. Офіційно, так? Так. Угу. Ми його переконали, що ця робота проводилась на території його підприємства. В робочий час використовувалась техніка цього ж самого підприємства. Тобто є всі ознаки трудового договору. Людина була допущена до роботи. І таким чином ми забезпечили гарантовані виплати, ну, і сім'ї загиблого, і, я скажу, не дивлячись на те, що, можливо, якісь неприємності були у керівника підприємства, разом з тим питання, проблема було знято, вирішено. Через те, що він відповідально поставився, правильно? Так. Ну, і торкаючись цієї теми оформлені, неоформлені трудові відносини, я хотів би, щоб наші глядачі в першу чергу зрозуміли, що захист прав, твоїх прав, ти сам повинен почати з себе. Тому що ніяка державна установа, ніякий суд не буде тебе захищати, якщо ти сам не хочеш цього, якщо ти погоджуєшся на такі неоформлені, так, трудові умови.
мови. Тому, хто нас, можливо, слухає в пошуках роботи, будь ласка, знайшовши роботу, перевірте законність вашого оформлення, перевірте, чи відбувається відрахування до фондів, які... Пенсійних, так, так, відповідних, ну, в тому числі, і пенсійного фонду, для того, щоб забезпечити собі, так би мовити, спокійну старість і спокійну роботу. Так, дуже дякую, пане Валентине. Я ще раз хочу запросити наших глядачів до розмови. Прошу, 223-0981, за цим номером телефону ми чекаємо ваших запитань з приводу теми незаконного звільнення з роботи. Будь ласка, долучайтеся не тільки з запитаннями, з вашими також практичними історіями. Ми будемо раді почути всі ваші запитання саме на цю тему. Пане Валентине, я вас хочу уточнити. Тобто я правильно розумію, що фактично до вас звертаються люди також, які і не мали офіційного оформлення, і ви їм також допомагаєте ось у таких нестандартних ситуаціях? Ну, я вам, якщо дозволите, цифри не дуже популярні в такій розмові. Ну, я разом з тим хочу їх навести. Більше 100 чоловік у нас за цьому році виявлені як неофіційно оформлені. Зараз ви знаєте, і глядачі наші знають, що надзвичайно великі штрафи накладаються на підприємства, штрафні санкції за порушення законодавства в цьому плані. За одну неоформлену особу 43 тисячі 500 гривень накладається штрафних санкцій на підприємство. І у нас є приклади, коли мільйон, півтора мільйона, до 2 мільйонів гривень накладалося на підприємство у зв'язку з тим, що 20 і більше осіб людей, да, були працівників, не були оформлені. Тому цьому питанню увагу треба приділяти, ну, і працівникам в першу чергу, і мати на увазі керівникам, тим, хто відповідає за правильність і оформленість цієї роботи. Тому що, ну, вона надзвичайно важлива в цей момент. Ми з вами так говоримо поки що про прийняття на роботу. Я думаю, що ми дійдемо до звільнення, так, але це дуже важливо. І на цьому це я просто... ж перша причина виходить. Так. І на цьому я просто акцентую увагу і навожу ці приклади для того, щоб до свідомості як працівників, так і роботодавців цей факт дійшов. От давайте ми ще тоді на цьому етапі зупинимося і поговоримо про те, що має обов'язково працівник перевірити, щоб упевнитися, що він дійсно офіційно оформлений, і що потім у разі там якогось незаконного звільнення у нього будуть всі підстави і досудово розслідувати цю справу, і йти у судовий також порядок. Я хочу дати відповідь на те питання, яке ви поставили, чи звертаються до нас так, працівники? Так, прошу. Звертаються, але, на жаль, знаєте, як правило, як частіше за все буває, вони звертаються тоді, коли вже звільнилися. Коли людина погоджується на такі умови, вона повинна розуміти, що і вона порушує законодавство, тому що ж вона не буде сплачувати внески, а потім претендувати на пенсію, говорити, я 20 років чи 30 працював, дайте мені пенсію. А я ж нічого не відраховував до цих фондів, в тому числі. Тому, не дивлячись ні на що, да. Ми, звичайно, робимо перевірки, намагаємось людям, працівникам допомогти в цій ситуації. Як правило, що потрібно? Ну, по-перше, треба вимагати, щоб вас ознайомили, щоб ви написали заяву раз, щоб вас ознайомили з наказом про призначення, що дійсно цей наказ є, вам його довели, ви розписалися, і якщо у вас ще є особова справа, якщо це великі підприємства чи, ну, фірми, які дотримуються законодавства на 100%, то ще переконати, що відповідний запис зроблений і в особовій справі. Так. Деякі працівники звертаються до фіскальної служби з вимогою, з проханням надати інформацію. А надходять на прізвище там Іванова, Петрова чи Сідорова відрахування. Да. І це стимулює як роботодавців до правильності дій, так і убезпечує працівника від неприємностей в майбутньому. Тобто кожен може... такі прості питання, які ви можете поставити чи керівнику, чи працівнику кадрової служби, повинні дати вам відповідь і остаточно свідомість, впевнитися в тому, що з вами поступило в цьому відношенні законно. Так, дякую дуже. Прошу, ще раз нагадаю, 223-0981. Ми говоримо сьогодні про незаконне звільнення з роботи, яким чином захистити своє право. Долучайтеся, ми запрошуємо вас обов'язково долучатися до нашої розмови не тільки із запитаннями, але також із практичними історіями. Будь ласка, чекаємо всіх ваших дзвінків на цю тему. Отже, пане Валентине, ми обов'язково сьогодні поговоримо дійсно про вже судовий розгляд, яким чином все відбувається у суді. Однак, перш за все, хочу вас запитати, які можливі варіанти досудового розгляду саме от моменту незаконного звільнення?
Ви знаєте, що б я порадив? Найкращий спосіб – це все ж таки мирний спосіб. Так. Якщо працівник вважає, розуміє чи бачить, що його незаконно оформили, все ж таки треба підійти до свого роботодавця і з'ясувати відверто причини. Угу. І скажіть, будь ласка, чому я не оформлений, чи є всі належні документи, чи немає. І по реакції вже дивитись. Якщо керівник каже, що ви тут, я вам плачу гроші, не подобається, ідіть звідси, то, звичайно, треба вживати якихось заходів. Угу. Якщо він йде на зустріч і вибачається, говорить про те, да, ви знаєте, от тут були якісь технічні причини, не знаю, захворів там кадровий працівник чи ще щось, хоча це його не, так би мовити, не позбавляє відповідальності за неофіційне оформлення, то все ж таки намагатися з'ясувати причини. Якщо нема позитивного результату, два варіанти. Великі підприємства мають профспілкові організації, мають якісь громадські організації. Можна звернутися для розв'язання цього питання, якщо не хочеться його зразу виносити за межі підприємства у себе на місці. До речі, відповідно до закону, повинні існувати і комісії по трудових спорах. Можна туди звернутися, якщо вони є, звичайно, на підприємстві. Угу. Якщо вже цього немає, тут декілька шляхів. Перший – це до нас. Звернутися до головного управління Держпраці у Київській області. І ваша реакція, ваш лист, ваша заява не залишиться без уваги. Тому що голова нашої служби Роман Тарасович Чернега, начальник головного управління Музиченка Станіслав Валерійович, надзвичайно велику увагу приділяють цьому питанню. І тому їхні вимоги ми бездоганно виконуємо, тому що за ними стоять не просто вимоги як керівників, а це нагальна потреба людини. Їх інколи це, як то кажуть, крик душі. Тому, звернувшись до нас, ми в обов'язковому порядку проведемо перевірку. Так. Існує певний порядок проведення перевірок. Я на ньому детально зупинятися не буду, тому що воно не так важливо. Це вже наша, так би мовити, технічна сторона роботи. Але ми обов'язково побуваємо на підприємстві, якщо тим більше, якщо питання стосується незаконного звільнення. Так, пане Валентине, дуже дякую. Ми обов'язково сьогодні маємо вказати координати, куди саме звертатися, номери телефонів, відповідні адреси, куди можна буде звертатися саме з листом. Однак у нас є запитання, слухаємо вас. Добрий день. Доброго дня, Павло Черненко. Слухаю вас. Я у 2011 році був незаконно звільнений з державної служби. Звертався до Міністерства з питань праці, отримав відповідь про те, що дійсно є порушення і були направлені інспекції відповідні звернення до Генеральної прокуратури стосовно порушення, які містять ознаки кримінального характеру. Крім того, звернувся до суду. Суд першої інстанції не побачив порушення законодавства, суд другої інстанції побачив порушення законодавства і прийняв рішення про поновлення на роботу. Відповідач не виконав рішення суду апеляційної інстанції. Протягом року Державна виконавча служба не змогла забезпечити виконання рішення суду щодо поновлення на роботі. І були направлені матеріали до органів правоохоронних стосовно порушення за ознаками кримінального характеру. Так, так. Тим не менше, значить, що зараз у них була запропонована після численних скарг моїх запропонована посада інша. При цьому не поновлені попередні умови праці. Наказ про незаконне звільнення не скасований. Разом з тим виплачена частина коштів за вимушений прогул. Так, так. Але не в повному обсязі, з моєї точки зору. І при цьому сплачені внески єдині одною сумою з максимальною величиною. Хоча сума коштів була виплачена значно більша. Дуже дякую. Ми почули вашу історію. Я вам дуже дякую. Я так розумію, що у вас питання якраз от по таким крапковим моментам, що робити, що там, можливо, недоплачені кошти. Дякую дуже. Ми приймаємо далі дзвінки, говоримо сьогодні про незаконне звільнення з роботи. Дуже дякую, що зателефонували, розповіли нам цю історію. Пане Валентине, ну як на мене, така детальна вже така показова історія, що там і судовий розгляд таки був вже, і навіть були виплачені кошти саме за такий вимушений прогул.
Так, якщо я думаю, що апеляційний суд прийняв рішення на вашу користь, то все ж таки порушення на підприємстві чи в установі є. Мене, звичайно, дивує, що це ви звільнилися з державної служби. Як правило, от статистика наша говорить про те, що державні підприємства, державні установи, як правило, вони дотримуються законодавства про працю. Адже, да, тут, в принципі, найменше порушень ми виявляємо є, але, якщо взяти загальну кількість, їх найменше. Те, що вам єдиним внеском заплатили кошти, звичайно, це неправильно. Їх треба було розбити по місяцям для того, щоб були відповідні відрахування на ваш саме рахунок. Ну і, звичайно, це позначиться на пенсії, якщо ви вже знаходитесь на пенсії. Що тут порадити? Якщо ви не згідні з перерахунками, тут теж треба глянути судове рішення. А якщо там зафіксована сума, то підприємство дотримується рішення суду, і воно не може виплатити вам більше чи менше. Якщо там не зазначена сума, а сказано так виплатити за, ну, там, за рік чи за два, за якийсь термін, то, в принципі, ви можете звернутися для нас, щоб ми, ну, перевірили правильність нарахування, бо кінцеву суму ми не можемо назвати, ми за неї не несемо відповідальності, несе відповідальність підприємство. Тому, якщо у вас, Павло, якщо я не помиляюсь, так, Павло, да, якщо у вас є така необхідність, то, будь ласка, зверніться, ми ж, по-моєму, нас давайте, сказати, куди. Да? Так. Вулиця Вавілових, 10. Вулиця Вавілових, 10, головне управління Держпраці у Київській області. Я можу залишити свій телефон 481-34-37. Це робочий телефон, тому, будь ласка, якщо є необхідність, зателефонуйте. До речі, такі питання, які ось, про які розкабів Павло, і тянуться вони з 2011 року. Це вже досить суттєва частина. Да, у нас, на жаль, вони трапляються. Є працівники, які звільнилися і 10, і 15 років тому назад. І ми розглядаємо справи, які стосуються 83-го, 4-го року. Навіть такі давні. Навіть такі, особливо вони стосуються питань відшкодування шкоди, а вони, ну, дуже такі, знаєте, непрості питання. І навіть ми, ну, тоді я змушений за вказівкою начальника головного управління створювати комісію, очолювати її, виїжджати на підприємство. І я кажу, хочу сказати, що ми от заходимо на підприємство, а там кіпа архівних документів зшита, покладена, хоч це й державне підприємство. Але вже стільки було перетворень і об'єднань, роз'єднань на цьому підприємстві, так, що знайти відповідальну особу, яка б могла б показати, де знаходиться наказ 1988 чи 9 року, не дуже легко, складно. Да. Тому певні складнощі є в цій роботі. Але в межах можливого, я ж кажу, ми кидаємо все і намагаємось допомогти людям для того, щоб вирішити питання по суті. Тобто я правильно розумію, що це фактично можливо, якщо там людина там у 90-х роках або 2000-х, вона знає, що було незаконне звільнення, і вона зараз до вас звертається, то механізм перевірки є? Перевірки є, але поновлення нема. Відповідно до вимог чинного законодавства, після звільнення протягом місяця треба звернутися до суду для того, щоб поновити свої права. Якщо це вже термін більший, а він більший, то поновити вже, на жаль, зрозуміло, так. Тут треба продовжувати термін, але знову треба рішення суду. Для цього треба вже тоді звертатися. Ну, можливо, заручитися якимось нашими актами перевірки чи якимось документами, які ми можемо надати для використання в суді. Це можливо, але вже швидше тут адвокатська робота і суддійська. Адже 256 стаття говорить про те, що в суді можуть слугувати доказами будь-що. Показання свідків, там, я не знаю, щось там, якийсь талон документи, на так, харчування, чи ще щось, що вказує на вашу приналежність до цього підприємства і до роботи на ньому. На ньому. Так, дуже дякую. Слухаємо ваше запитання. Добрий день. Добрий день. Я хотів задати вам таке запитання. Чи прав працедавець, коли мене звільнив, при цьому не виплатив зароблені гроші, посилаючись, що у нього на даний час відсутні кошти, а будуть тільки після реалізації виробленої продукції? Тобто невідомо, коли вони будуть реалізовано цю продукцію. Я офіційно працював на підприємстві, приватного підприємства. І таку історію. Дуже дякую. Дякую за ваш дзвінок. Зараз розкажемо, ну, відповідь більшості з вас, шановні
телеглядачі, мабуть, вам відомо. Те, про що ви говорите, це, звичайно, є неподобство. Це пряме порушення статті 116 Кодексу законів про працю, що тягне за собою відповідальність. Але тому, якщо не виплачено, будь ласка, зверніться до нас, ми зробимо перевірку, я думаю, ми в цьому питанні вам допоможемо. Але, знаєте, хочеться і прокоментувати. Прошу, коли я звичайно. Бачу керівника, у якого туфлі, ну, мабуть, не за 1000 гривень, а при цьому звільненому працівнику він не виплачує заробітну плату, а сам їздить на машині, ну, далеко, не «Жигулі», то в мене викликає... Ну, не сприйняття цього і велике бажання вчинити такі дії, які б були б не на користь йому, адже дотримуватись закону треба. Ми з вами почали з Конституції, і 43 стаття Конституції теж говорить про те, що заробітна плата захищається законодавством. Так, законодавство визначено, так. Пряме порушення Конституції, я вже не кажу про ті статті, які я тут нижче називав, тому... А я вас хочу запитати, пане Валентине, я правильно розумію, що фактично, коли ви приходите з перевіркою на підприємство, ви, от разом з вашою комісією, ви оцінюєте фактично повністю стан, не тільки там документальний, юридичний, а повністю стан того підприємства, яким чином? Тобто ви звертаєте увагу на всі моменти, які можуть здатися вам там більш-менш якимось несповпадіннями? Ну, якщо моя відповідь це про туфлі навела на вас на це, то я хочу сказати, що ні. Ми не чіпаємо питання фінансові питання, виробничу діяльність, пов'язану з зароблянням грошей. Ну, в принципі, підприємство для чого створюється? Для отримання прибутку, це зрозуміло. Тому туди ми не втручаємось. Це, швидше за все, моральна сторона. Але ми перевіряємо тільки те, що документально можна підтвердити. Я передбачаю, що в нього є якісь гроші, які він використовує не туди, куди треба. Але я не можу вплинути на цю ситуацію. Це його право, на його совість, так би мовити. Так. А мене цікавить те, що записано в Кодексу законів про працю. Зобов'язаний виплатити заробітну плату? Будь ласка, виплати. Якщо ти цього не робиш, то тоді ми прийдемо і будемо вживати до тебе... заходів. Да, дуже заходи. Дякую. Є ще запитання? Слухаємо. Добрий день. Алло, добрий день. Добрий день. Микола, Київ. Так, пане Микола, раді чути. У мене питання... Про переведення на роботу, наприклад, без згоди, який порядок, і потім, там говорять, що через 2 місяці підскорочення, так і скорочення чи звільнення, якщо я, наприклад, не погоджуюся. Так, у вас відбулося скорочення і звільнення, і вас не попередили, правильно ми зрозуміли? Так, да, хотіли перевести без попередження, тобто, потім я підняв це питання, вони написали другий наказ вже, тобто, як би, виходить, ну, поміняли. Угу. Так, тобто дякую. Скоротили потім, так? Тобто вас все-таки в кінцевому результаті скорочення відбулося, чи ви досі працюєте на вашому місці? Тобто другий наказ написали вже на, тобто якби попередили, а перший хотіли без попередження перевести. Тобто, ну, все, зрозуміло. Дякую вам дуже за дзвінок. Ну, от, пан Микона, ви молодець, тому що звернулися і сказали, люди добрі, ви ж неправильно робите. Дійсно, 32 стаття Кодексу законів про працю говорить про те, що працівника за 2 місяці повинні попередити. Угу. Вас не попередили, хотіли перевести. І я не знаю, на вищу ви, мабуть, посаду чи на якусь кращу ви б це питання не піднімали, а якщо гірше і втрачаються ваші права відносно заробітної плати чи чогось іншого, то протягом цих 2 місяців вам повинні виплачувати ту ж саму середню заробітну плату, яку ви отримали на попередній роботі. Тому так, так. Без попередження, звичайно, перевести людину неможливо. А що робити, якщо потім написали ось цей такий, ну, тобто документ про попередження заднім числом, як то кажуть? Що тоді робити? Ну, відміняти той наказ, з моменту відміни того наказу, з сьогоднішнього дня попереджаємо знову через 2 місяці, через 2 місяці вчиняємо по відношенню до працівника певні дії, які б не порушували законодавство про працю. Так, дякую дуже. Ще раз хочу наголосити, ми говоримо сьогодні про незаконне звільнення з роботи. Пане Валентину, вас хочу запитати з приводу звернення до прокуратури. Є взагалі зараз сенс у таких от трудових відносинах звертатися до прокуратури? Чи буде вона ефективною? Ну, шановні наші глядачі,
шановна ведуча, ви знаєте, що у прокуратури зараз забрали право загального нагляду. Тому, звичайно, всі ці листи, які ваші звернення до прокуратури, вони, як правило, надходять до нас або до поліції. І тому ми вчиняємо дії відповідно до своїх нормативних актів і здійснюємо перевірку на, за листом на, чи на перенаправленням ваших листів від прокуратури до нас. Можна звернутися, можливо, будуть якісь дії, але швидше за все навряд чи, тому що, я ще раз повторюсь, вони переадресують відповідні органи, які повинні цим займатися. Тобто, фактично, я так розумію правильно, що краще одразу до вас звертатися? До нас або до поліції. Швидше. За заявою поліція вносить до єдиного реєстру досудових розслідувань, включається механізм цього розслідування, вони, як правило, звертаються до нас, щоб дати, отримати наші документи і проводити наступні дії. І, до речі, така співпраця з правоохоронними органами, зокрема з поліцією, зараз у нас налагоджується. Результативно, так? Да. І ми, до речі, проводили перевірки двічі з правоохоронними органами, з фіскальної служби, з пенсійним фондом, декілька наших ринків в Києві, не буду називати, для того, щоб не... Нікого не налякати. Так. Не турбувати зайве. Але така практика є. От звернулася до нас, наприклад, поліція з приводу однієї з клінінгових компаній. Та ж сама Ocean Plaza, де працює велика кількість, ну, скажімо так, самостійних підприємців. Маленьких, і підприємців. Да. Але в цілому там прибирання здійснюється однією фірмою, з якою ця структура заключила договір. Тобто вони не є працівниками цього торговельного центру. Разом з тим, коли ми почали досліджувати це питання, то з'ясувалося, що більше 100 людей, працівників, там працює на умовах цивільно-правового договору. Це ще одна із таких вад нашого, ну, мабуть, сьогодення. Я не хочу сказати, що трудове законодавство, ну, виписано сучасних в принципі реаліз. Правильно, да. Саме так, тому що люди не мають, знову ж таки, тих відрахувань, не мають соціального захисту, це не впливає на стан їхньої пенсії і так далі, і так далі. Ми все ж таки зійшлися на тому і, я думаю, прийняли правильне рішення про винесення штрафних санкцій більше, ніж на 1 000 000 гривень, про які я вже сьогодні говорив. І я думаю, це суттєво вдарить по бюджету цієї структури, але і так теж не можна обходитись з людьми. Ви зі мною погодитесь. Я думаю, погоджуються зі мною і всі глядачі, хто нас сьогодні дивиться. Так, і дуже сподіваюся, що чують, тому що дійсно є розуміння, що є механізм захисту. І цей механізм захисту, він не тільки з юридичної точки зору, але й з моральної також працює. Дуже дякую, слухаємо вас, добрий день. Добрий день. Прошу, будь ласка, говоріть, ви в прямому ефірі. Так, швиденько, 5 секунд, ставте запитання. Дуже хочемо, щоб ви зараз нас почули. Будь ласка, є телефонний дзвінок? Ні. Будь ласка, 223-0981, ще раз перенаберіть нас, якщо зірвався дзвінок. Ми говоримо сьогодні про незаконне звільнення з роботи, що робити, як захистити своє право. Отже, пане Валентине, а в якому випадку вже дійсно йде діло до суду? Коли вже, от навіть ви радите вже подавати саме до суду з позовною заявою? Ну, якщо вже вичерпані всі заходи, про які ми з вами говорили, і звернення до керівника підприємства, і до якихось громадських організацій, в тому числі профспілок, якщо наше звернення і наші, за наслідками наших дій нема результату, то все ж таки треба звертатися до суду. Суд – це та інстанція, да, та сторона, яка має дослідити всі питання. Не тільки працівника, але й роботодавця. Ви знаєте, досвід підказує про те, що правда, як завжди, вона буває десь посередині. Не можна однозначно сказати, що винувате тільки підприємство, ну, в більшості випадків, або тільки працівник. Тому що звільнення, як правило, відбувається не тільки людей, які добре працюють, і з якогось дива керівник вирішив позбутися цього працівника. Хоча й такі випадки є. Як правило, і працівник інколи порушує дисципліну. Ті ж самі прогули, появлення в нетверезому стані, або низька ефективність роботи. Розумієте, це теж впливає на прийняття рішення керівника щодо звільнення. Тому звільнення – процес такий всебічний. Мені самому не один раз доводилось бувати в суді, відстоюючи в першу чергу наші інтереси, як
представника цієї структури, але при розгляді цих справ виявлялося так, що є інші причини. Простих рішень, як то кажуть, не буває, тому що... То ти правильно розумієш, що ви також виступаєте і третьою стороною у судах потім, якщо це якщо необхідно? Якщо нас запрошують. Якщо необхідно? Да, якщо необхідно, тут вже в ролі свідків, чи ну, в ролі свідків, швидше за все, тому що ми надаємо якісь пояснення щодо нашої роботи. Угу. А всі категорії громадян взагалі мають право звертатися до суду? Абсолютно. Всі громадяни України, які не мають ніяких якихось обмежень, то, угу, будь ласка, це ваше право, використовуйте його і застосовуйте. Висовуйте таку можливість. Так, тобто я просто розумію, що раніше виборні посади, вони були під таким ще сумнівом, чи можуть вони звертатися з приводу порушення трудового права. Зараз я так розумію, що вже всі можуть звертатися і немає в цьому обмежень. Абсолютно. Так, дякую дуже. Прошу ще раз, 223-0881, ми говоримо сьогодні про незаконне звільнення з роботи, яким чином захистити своє право. Будь ласка, долучайтеся до нашої розмови. Пане Валентине, а чи звертаються з приводу відрахування моральної шкоди за те, що там от після там звільнення якимось чином було там чи надано шкоду здоров'ю, чи моральному стану, і чи можливо взагалі зараз таке зробити? Ви знаєте, це найскладніше, найпростіше питання, тому що да, таке право є. І складне воно в чому, от на мій розсуд, що суди до цього питання ставляться, ну, такої, знаєте, якоїсь однозначності немає. Наведу приклад із власної нашої роботи. Угу. Державний інспектор праці зробив перевірку, на мій погляд, правильно, вона показала документи, ну, питань нема, вона дотрималася вимог законодавства. Угу. Керівник цього підприємства почала її, ну це було в одному із районів Київської області, почала на неї там на всіх нарадах всюди публічно заявляти, що вона от погана, що вона не так зробила перевірку, що вона некомпетентна людина. Це, угу, образила інспектор. Вона звернулася до мене, каже, ви знаєте, я хочу подати в суд на неї за відсудити моральну шкоду, тому що вона принижує мою гідність, нищить мене як фахівця, і мені просто соромно дивитись людям в очі, тому що вона публічно заявляє про це. Угу. Я кажу, це ваше право. Ми підготували позовну заяву, спираючись на документи, звичайно, і моральна шкода. Що? Скільки писати? Так. 5 тисяч, 10, 100 тисяч? От, я порадив таким чином. Давайте підійдемо до цього розумно, в межах, як норм, то кажу, да, розумних якихось, так, так. Да. Тому що визначеної суми нема. Хай тоді, подивіться, для того, щоб вам відновити свої сили, от як ви їх збираєтесь? Купити собі там кілограм ковбаси, чи бананів, чи піти там на концерт, чи поїхати, відпочити. Так, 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 поїхати. Вона каже, я хочу поїхати відпочити. Порахували вартість путівки туди, тоді на той час Трускавець, скільки вона коштувала, плюс дорога, ну і там ще якісь мінімальні затрати, і вийшли на суму, ну це було деякий час тому назад, десь на суму 5 тисяч гривень. Угу. Суддя при розгляді цієї справи спитав, чому ви заявили саме таку суму, 5 тисяч, не 10, не 15, не тисячу, не дві. От логіка її пояснень зводилась до того, яку я тільки що довів. Тобто і суддя прийняв рішення відшкодувати таку, тому таку що суму. Було логічне обґрунтування саме, чому, да, це так. І ви знаєте, от готуючись до нашої зустрічі, буквально на тому тижні, я отримав такий цікавий документ, Український центр судових експертиз, розглядав питання, от такі, які ми зараз з вами розглядаємо в студії. Угу. І він висновок експертного психологічного дослідження. Людину, ну, жінку, звільнили з роботи. Так, так. І моральна шкода. Яка сума? Виявляється, тут є цілі наукові дослідження. Скільки це має формули, бути? Враховуються всі обставини і навіть ті витрати потенційні, які вона могла понести від свого незаконного звільнення. Я хотів би спитати, от на яку суму ви вважаєте вийшли ці експертні висновки? Ну, я навіть в сучасних реаліях навіть боюся здогадатися. Ну, дивіться, на той час от 94,5 мінімальних заробітних плат. 90... Це виходить десь 130 тисяч, там трошки, так, більше моральної шкоди. Гривень. Ось, будь ласка, але мені, я чому
залишив у себе цей документ, тому що він наглядно засвідчує, яким чином можна діяти для того, щоб відстоювати свої права. Угу. Тобто така сума є цілком, ну, на мій погляд, пристойною для того, щоб отримати моральну шкоду. Якщо з 1 січня, вибачаюсь, у нас буде 3200 мінімальна заробітна плата, то відповідна сума зросте. Пане, до речі, так, дуже дякую. Ми маємо послухати дзвінок, тому що є, але це надзвичайно цікава річ. Дійсно, ми розуміємо, що тепер вже навіть є таке офіційне обґрунтування, експертизою можна у судах цим дійсно апелювати. Слухаємо вас. Добрий день, ви в ефірі. Прошу, будь ласка, ви в прямому ефірі, говоріть. Так, ставте запитання ваше, ви з нами ще чи ні? Так, будь ласка, перетелефонуйте нам ще раз швиденько. Ми говоримо сьогодні про незаконне звільнення з роботи. Я так розумію, що тепер саме цим документом ви зможете також апелювати і допомагати тим людям, які до вас звертаються. Ну, я можу тільки порадою. Звичайно, я не можу апелювати, сказати про те, що і у вас буде така сума, але от такий шлях є, він цілком законний. Ви можете, хто нас слухає, угу, і збирається це зробити, його використовувати. Якщо у нас нема телефонних дзвоників, і ми з вами якось тут пролунало, між іншим, мінімальна заробітна плата, то я теж хочу всіх попередити, сказати, і дуже сподіваюся на те, що в бюджеті на наступний рік буде саме фігурувати ця сума із мінімальної заробітної плати. Тому роботодавцям теж треба готуватися до цього і бути готовими виплачувати саме таку зарплату. Дуже дякую. Слухаємо вас. Добрий день. А, добрий день. Я хочу запитати. Я хвора на цукровий діабет і хочу знати, які є причини для мого звільнення чи скорочення. Угу. Дуже дякуємо. Прошу, чи захищені такі верстви населення трудовим законодавством? Подивіться, хвороба. Треба, по-перше, треба знати, на якій роботі ви працюєте, ким ви працюєте, як хвороба позначається на продуктивності праці та інші чинники, які обумовлюють роботу саме на цьому підприємстві. Тому однозначно так сказати, що чому мене звільняють, я не можу сказати, законно вас звільняють, незаконно. Давайте так, якщо питання потребує якогось дослідження, перевірки, ви зверніться, ми тоді конкретно дамо відповідь на ваше питання. Так, давайте якщо ще ні, раз наголосимо ваші координати. Да, будь ласка, вулиця Вавілових, 10, головне управління Держпраці у Київській області. Так. Телефон 481-34-37. Це, ну, мій робочий телефон, я готовий з вами поспілкуватися. Пане Володимире, ще наприкінці обов'язково ще раз наголосимо контакти, можливо, хто до нас долучиться, також дійсно захоче до вас звернутися. Слухаємо ваше запитання. Добрий день. Доброго дня. У нас працівнику дали першу групу інвалідності. І написано, що вона потребує сторонньої допомоги. Ми повинні її звільнити, чи можемо ставити на роботі. Перша група інвалідності. Угу. Так, дуже дякуємо за ваше запитання. Прошу. Важка група, звичайно. Треба подивитися, чи є у вас робота, яку може виконувати цей працівник відповідно до того діагнозу чи висновку МСЕК, яка зазначена в цій довідці. Угу. Якщо є, то, звичайно, треба піти людині на зустріч і надати таке робоче місце. Якщо ні, то, звичайно, ви не можете тримати на роботі і платити заробітну плату за невиконану роботу. Тому питання непросте. Тут треба, щоб ви самі визначились з цим працівником і з його роботою на вашому підприємстві. Часто до вас звертаються з питанням квотування взагалі? Що от є там квоти, які передбачені, що така кількість має обов'язково бути? Ви знаєте, звернень нема, але біля 10 підприємств, які не дотримуються цієї квоти, ми вже більше навіть 10 підприємств ми перевірили в цьому році і відповідно винесли, склали протоколи про притягнення до адміністративної відповідальності, угу, з накладенням штрафних санкцій, але вони невеликі. Але матеріали перевірок ми передаємо до фонду соціального страхування по тимчасовій втраті, по фонду інвалідів, угу, і вони нараховують, вже дивлячись від того, скільки відсотків складають інваліди на підприємстві, штрафні санкції. Вони сягають інколи теж мільйонних сум, інколи суми менше, але такі випадки є, і ми
це контролюємо. Угу. Працівники, як правило, не звертаються, тому що ну, їх це, так би мовити, не цікавить. Тому скільки там працює інвалідів, більше, менше їх цікавить, а я інвалід, я працюю, я заробляю гроші, чи дотримуються мої права, чи можу я претендувати на скорочений робочий час, так як записано в законі про захищеність інвалідів. А яким чином ви дізнаєтеся про те, що недотримання квот? Ми тісно співпрацюємо з фондом, вони аналізують ту інформацію, яка до них надходить, тому що всі підприємства повинні бути зареєстровані в фонді інвалідів. І вже дивлячись від того, яка сума нарахування заробітної плати, кількість працюючих, уже співставлення можна зрозуміти, є там потенційно порушення чи нема. Угу. Тому проводячи такий аналіз, ми визначаємо коло підприємств, які підпадають під перевірки, отримуємо відповідний дозвіл і здійснюємо такі перевірки. А ви проводите взагалі планові перевірки, от там, припустимо, там приватні підприємства, от такого там напрямку галузеві, і повністю перевірка цієї галузі? Чи яким чином це відбувається у вас? Відбувається. Ви знаєте, недавно прислала, ну, може, декілька місяців тому назад, але на багатьох сторінках Київська міська державна адміністрація лист з проханням перевірити азозаправочні станції. Таку кількість просто неможливо фізично перевірити. Тому вибірково ми подивились, глянули, і взагалі тенденція нам зрозуміла. Є фірми, які працюють прозоро, і всі працівники оформлені. Є значна кількість, які понаставляли цих газозаправочних станцій, там, чи будь-яких інших. Тобто перевірка така, вже зробила відповідну перевірку, да. Дійсно є тому, такі результати. Дивіться, напрямок будівництво, торгівля, так. Воно завжди в полі зору, тому що це там найбільше відбувається порушень. Угу. Тому по галузям ми плануємо такі перевірки, їх проводимо. Ну, кількість їх обмежена, скажу відверто. Фізичних осіб-підприємців ми взагалі в планові перевірки не включаємо. Ми їх перевіряємо тільки тоді, коли є звернення, безпосередньо звернення від працівників, які в них працюють, і права яких порушуються. Так, дякую. Я просто запитую для того, щоб дійсно було розуміння. Виробництво от зараз вони мають, а, ну, знаєте, так, от вони почули вже, що є і штрафні санкції, відповідні взагалі дії також. Я переконана, що вони знають про те, що якщо у них є якісь там, можливо, правопорушення, то вони зараз задумуються про те, чи слід взагалі продовжувати собі роботу, так, от в такому форматі. Дуже дякую, прошу. Ще раз 223-0981. Кілька хвилин залишилося для того, щоб ми почули ваші запитання. Вас я хочу, пане Валентине, на сам кінець запитати з приводу вагітних. Це у нас така категорія, яка також захищена особливо трудовим законодавством. Як чи звертаються вони до вас із також там проханнями того, щоб перевірили їх підприємства і їх незаконного звільнення? Такі випадки є рідко, скажу відверто. Якщо от взяти так, уявити собі картину порушень трудового законодавства, яку ми виявили от в цьому році за 100%, то 71,2% – це питання заробітної плати. Все-таки, так? Да, все ж таки заробітна плата надзвичайно хвилює людей. Трудові договори, ну, трудові відносини, про які ми з вами говорили, таких заяв надходить десь 10%. Ну, виявили порушень 10%. Угу. Все останнє значно менше. Тому про вагітних я не можу вам якихось прикладів таких навести, тому що, слава Богу, воно більш-менш регулюється. Хоча попадають такі випадки, і в цьому і ми намагаємось, звичайно, в цьому разі допомогти, тому що розуміємо, ну, що таке вагітна жінка, а не дай Бог, вона ще одинока. А яким чином вона має знати, які основні моменти, які її захищають? Тобто 184 стаття Кодексу законів про працю дає їй певні гарантії. Не можна її звільнити, не можна її перевести на іншу роботу, не можна вчиняти інші дії, які можна було б вчинити по відношенню до інших працівників. Тобто, скорочення те ж саме, все це повинно бути на користь, на користь працівника, працівниці, жінки. Тому я правильно розумію, що навіть якщо скорочення стається, то все одно мають знайти відповідне місце. Тому я хочу порадити, хай наші жінки швидше стають вагітними, ми обов'язково їх захистимо. Так, пане Валентине, я вам дуже дякую за нашу розмову сьогодні. Дуже дякую, що сьогодні завітали до нас. Дуже сподіваюся, що почули сьогодні роботодавці особливо всі ці моменти, нюанси, про які ви нам розказали, і будуть далі все-таки більше слідкувати. Ну, звичайно, також і працівники будуть слідкувати за офіційним оформленням свого робочого місця. Дякую дуже за розмову. Дякую дуже вам. Дякую, що сьогодні завітали до нас. Я нагадаю, що сьогодні про звільнення з роботи нам розповідав начальник управління з питань праці Головного управління Держпраці у Київській області пан
Валентин Шаботинський. На цьому ставимо крапку у юридичній консультації. Далі на вас чекають поради лікаря. До сьогодні будемо говорити про пілонефрит у дітей. Будь ласка, будьте з нами і не перемикайтесь.